Пішли додому. Часто беречи писа через ті шнурки. Є. Заборючки. Що ти робиш? Хіба так можна? Зараз наступиш на шнурка і впадеш. Упадеш зараз. Я побачу, я навіть не буду на тебе увагу. Що? Не так. Значить, сідай з коляски. Ні! Сідай з коляски? Ні! Мені постіжно. Це не так. Що ти шнурки розв'язала? Куди ти її покотила? Ти не в ту сторону її покотила. Хіба все на мені нервно? Давай. Правильно, куди? Все? Накатала? Що? Ну давай її, викочуй. Хто ж її туди закотив? А шнурками удобно тобі зайти? Ні? Я бачу, куди ти ото її катиш? Стіймаш, станеш на шнурки і впадеш. Ти чула чи ні? Вредна яка. Це ж вообще. Ну, не постіжи. І пофіг, що це траса тут була, розумієте? Вона встала собі, вона і шнурки. Гусочки? Зараз ти будеш від них тікати, от тих гусочок, бачиш? Зараз ці гусочки на тебе як нападуть. Це такі гусочки, які дуже люблять кусатися. Бачиш, які гусочки побігли? Вони ми робили, а тепер пішли. Що? Що, вже будеш сідати? Слава Алілуя. Алілуя, вона вже сіла сюди. Ми, качечка. Качечка з гусочками, да? Ми. Це качечка. Гусочки вдома, то качечки. Все, їдемо.